Спортсмен зі Сміли Владислав Єпіфанов здобув золото на чемпіонаті світу з параканоя в німецькому Дуйсбурзі. Це моя перша золота медаль на чемпіонаті світу. Я дуже вдячний нашим Збройним силам України, нашій країні за можливість виступати сьогодні, тут і зараз. Слава Україні, героям слава! Владислав Єпіфанов представляв Черкаську область в складі національної команди. На дистанції 200 метрів спортсмен виборов золоту медаль Кубку світу. Своєю перемогою смілянин приніс Україні чергову ліцензію на Паралімпіаду 2024.